14 червня в Одеській області зафіксували 48 нових випадків коронавірусу. За весь час пандемії в регіоні інфекцію виявили 140 тисяч 200 разів. За даними Мінохорони здоров'я, від ускладнень хвороби минулої доби померла одна людина. Повністю побороти недугу вдалося 169 пацієнтам. А ось на стаціонарному лікуванні досі перебувають 573 жителі Одеської області. Щодо вакцинальної кампанії, 14 червня ще 1514 осіб отримали першу дозу вакцини проти коронавірусу. Друге щеплення також отримали 422 жителі регіону. Повністю курс імунізації завершили 8245 осіб.